С понедельника 6 апреля введены более суровые карантинные ограничения в Украине. Хотя погода закликает быть на природе, але утриматись від шашликів, від прогулянок парками, від масових місць відпочинку на найближчі 3, може 4 тижні. Це насправді допоможе нам уникнути тої ситуації, яка є в інших країнах. Отож, чого тепер не можна? Виходити з дому без маски, документів та більше, ніж удвох. Із дітьми можна і навіть треба, бо дітям до 14 років перебувати будь-де без супроводу дорослих відтепер не дозволяється. Ніяких гойдалок, дитячі майданчики під забороною, закриті і спортивні зони, сквери, лісопарки та прибережні території. Легальна перепустка в парк чи на набережну – це домашня тварина, але ви маєте бути з нею самі. А що з літніми людьми? Люди старші 60 років теж поки що мусять сидіти вдома. Якщо про стареньких геть нікому подбати, сходити в магазин, аптеку чи вигуляти собаку – дозволять. Особливо в масці і не далі, як за 2 кілометри від місця самоізоляції. До мене підійшла поліція. Мене тепер оштрафують. Самі поліцейські не штрафують. Але їхній протокол про адмінпорушення, звісно, якщо ви порушуєте, виллється вам у штраф після суду. І найменша сума – це 17 тисяч гривень, а може бути і 34 тисячі. І інформація по Славутичу. Первичних обращень з признаками ОРЗ-9, із них 5 дітей. З пневмонії – 0. Підозрення або підтвердження випадків COVID-19 – нет.